Відзначення 10-річчя від дня освячення будівлі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії розпочалося із богослужіння за людей, які протягом усіх цих років долучались до благородної справи – допомоги тим, хто цього потребує. Господи, ти слухай і милостиво вітальним словом до присутніх на святі звернувся єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. Не було то легко, але Богу дякувати, що він служить, що продовжується робота. Богу дякувати, що є та можливість, і запрошую всіх до співпраці, ті, які можуть. Основна мета благодійного фонду «Карітас» – допомога тим, хто цього потребує. В першу чергу йде мова про одиноких літніх людей. Сьогодні будівля фонду може прийняти на тимчасове проживання 10 закарпатців похилого віку. Зазвичай місця тут завжди зайняті, адже таких людей набагато більше. Саме тому волонтери благодійного фонду намагаються приходити до їх помешкань, де допомагають у самообслуговуванні та веденні домашнього господарства. Велика робота також проводиться з молоддю та дітьми, в основному вимушеними переселенцями та учасниками АТО. Нашим фондом здійснюються різні акції, до прикладу, до Великодня, до Різдва. Є в нас перший портфелик до 1 вересня, потім в нас є акції або дитячий фестиваль «Миро-літо», як ми його назвали, вже проводився вдруге. І також багато-багато інших справ. Фінансова допомога фонду, за словами його директора, зазвичай приходить із-за кордону. Однак не менш важливо є також допомога місцевих, які в міру своїх фінансових можливостей беруться за будь-яку благодійну справу. Тільки б вона принесла користь потребуючим. Тут кажуть, допомогти може кожен. Головне, аби було бажання.